Моє вітання в ефірі «Харківські Ізвестія» у студії Анастасія Марченко. І далі про головні події дня. У Харкові відкрився ще один тролейбусний маршрут – номер 54 – від Кільцевої в районі вулиці 12 квітня. Кінцева зупинка на залізничній станції Рогань. На маршруті виключно машини з автономним ходом. Частину дороги тролейбуси долають контактною мережею, решту – на акумуляторах. Сервісні центри МВС та центри надання адміністративних послуг нарощують масштаби співпраці. Завдяки свого часу підписаному меморандуму послуга отримання водійського посвідчення та реєстрації транспорту стає доступнішою все в більшій кількості ЦНАПів. Нагородження представників міжнародної громадської організації, що не один рік надає допомогу сфері охорони здоров'я і соціально незахищеним харків'янам. А зараз ця організація особливу увагу приділяє підтримці медпрацівників та медустанов через пандемію коронавіруса. У Харкові продовжують розширювати тролейбусні шляхи, додаючи нові маршрути. Так, для зручності людей в мікрорайон Рогань пустили тролейбус номер 54. Це вже третій, яким ходять машини з автономним ходом. Із першими пасажирами спілкувалися наші кореспонденти. У Харкові відкрився ще один тролейбусний маршрут номер 54. Бере він початок з Кільцевої, що в районі вулиці 12 квітня, кінцева зупинка на залізничній станції Рогань. На маршруті виключно машини з автономним ходом. Частину дороги тролейбуси курсують завдяки контактній мережі, решту на акумуляторах. Перший рейс 54-й вирушив у п'ятницю вранці. Поки ж новий тролейбусний шлях тестують. Працюватиме він в години пік. Виїзд цього маршрута состоявся в 6.10, 6.29, якщо не помиляюсь. Ми відправились зі станції 12 апреля. Пасажирів поки що немного, але вони є. Да, опять же, йде активна робота інформування пасажирів. Пасажири, для яких і пустили цей маршрут, звикають до того, що тепер можуть швидше дістатися додому чи на роботу. Дуже комфортний транспорт, навіть краще, ніж був. Дуже цікаві тролейбуси, комфортні, з кондиціонерами. Не можеш не радувати. Добратися стало намного швидше і легше. Дуже удобно, тому що електрички рідко ходять, а тролейбус прямо до железнодорожної станції, теж рідко, комфортно, удобно. Пользуюсь сьогодні перший раз, тому що к нам він не доходив. Да. Неудобно. 45-й не доходить, а этот якраз комфортно і все. Дуже хороший для нас маршрут. І там дуже багато людей буде їздити. Тролейбуси оснащені всім необхідним, передбачені місця для візочників, є і камери спостереження, пандус та кондиціонери, і USB-порти для живлення гаджетів. Це дуже добра стратегія, яку обрав міський уряд щодо впровадження тролейбусів з автономним ходом. Це дуже гарно, те, що ми можемо мати такі зручні маршрути до залізничних станцій або, наприклад, якісь віддалені райони міста, і при цьому не прокладаючи дротів ані рейок, як то, наприклад, з трамваями. От щодо комфорту, можу зазначити, що такі тролейбуси справді кращі, ніж старі чеські, які от курсують на сьомому, наприклад. І оце. Підзарядка – це очевидна перевага таких тролейбусів. Це маршрут, який практично на три четверті дублює маршрут номер 45, який відсюди вже відправляється на вулицю Роганську. Але він буде на півтора кілометра далі, вірніше не буде, вже працює. І, в общем, він предназначений в основному для обслуговування пасажирів, які працюють на заводах, на півзаводі, на молочному комбінаті, на м'ясокомбінаті. На конечной станции этого маршрута находится железнодорожная станция, но там слабый пассажиропоток. В основном пассажиры будут пользоваться вот этих работники завода. Поки ж 54-м тролейбусним маршрутом ходитиме одна машина. Із затребуваністю рухомий склад на маршрут додаватимуть. Наразі з транспортної кільцевої, що по вулиці 12 квітня, беруть початок 4 нові тролейбусні маршрути. Три з них ходять до мікрорайону Рогань, один в бік горизонту. Як зазначили спеціалісти, на прохання людей до пуску готує ще один новий тролейбусний шлях. Ми зараз займаємося комплектацією водійського составу для того, щоб організувати додаткові маршрути. Я сподіваюся, що ми організуємо роботу маршрута на жилмасив Жуковського. Це від площі Свободи і на жилмасив.
Леся Кобилюк та Ярослав Кононенко, Харківське Звістя. У Харкові пройшла педагогічна конференція. Підбивали підсумки розвитку освіти Харкова у 2020-2021 навчальному році та обговорили пріоритетні завдання на найближчий рік в умовах трансформації національної системи освіти. Вперше захід пройшов у щойно відкритій після реконструкції кіноконцертній залі «Україна». Які досягнення та плани у педагогів – далі. В традиційній міській педконференції цього року взяли участь 1700 вчителів та представників освітніх закладів. Ми йдемо з хорошим настроєнням, з огромними силами на новий учебний рік. Дуже соскучились за дітками, ну і готові працювати в повну силу. Дуже багато змін відбулося в нашій школі цього року. Оскільки у нас відкрито новий стадіон, реконструйовано приміщення школи, тому діти з задоволенням будуть відвідувати нашу школу і займатися на новому стадіоні, бо це була мрія не одного покоління наших учнів. Прошлий учебний рік був складний, мабуть, не тільки для мене лично. Ну, зараз ми вже вміємо це все робити. У нас в нашій школі вже навіть є блоки дистанційних уроків, і ми готові до будь-яких перемінам. Конференція розпочалась з церемонії нагородження. Педагогічні колективи, представники вищої школи та вчителі міста отримали почесні грамоти Харківської міської ради та подяки. Вітаючи педагогів з початком нового навчального року, виконуючий обов'язки мера зосередив свою увагу на питаннях, пов'язаних із турботою міської влади про майбутнє дітей Харкова. Він підкреслив, що вчителі своєю щоденною працею доводять, педагоги є інтелектуальною елітою нації. А Харків перший місто в Україні, що запровадило низку нововведень, які у подальшому підхопили інші міста. Наприклад, премії випускникам 200-бальникам. І цього року з боку міської влади педагоги та учні можуть чекати на нові заохочення. Наш город найдинамічно розвивающийся город. Хочу сьогодні внести таку ініціативу о повищенні з 1 сентября стипендій одаренность до 1000 гривень. Лучший ученик учебного учреждения до 800 гривен. Ну и, конечно, дорогие наши педагоги, дорогие учителя, приятное известие. С начала нового учебного года каждый педагог будет получать надбавку за престижность не менее 15%. На сьогодні багато досягнено, зазначили освітяни. Та й попереду чимало планів. Продовжується робота, орієнтована на створення сучасних умов у навчальних закладах. У Харкові давно застосовується практика побудови моделі здорової школи. Це і нове корисне шкільне меню, модернізація їдалень і харчоблоків. Щодо створення безпечного середовища, то, наприклад, 77% шкіл міста вже мають інструменти для дій. Це і тривожні кнопки, це і фізична охорона за кошти бюджету. Говорить Ольга Деменко. До кінця року 40% садочків та 100% шкіл будуть обладнані системою відеоспостереження. Спрямовує місто свою діяльність і на розвиток здібностей та обдарувань кожної дитини. І Харкову вже є чим пишатися. У цьому році учасниками міських інтелектуальних змагань стали більше 20 тисяч учнів. Переможцями всеукраїнських дистанційних олімпіад стали 66 школярів Харкова. 29 юних дослідників перемогли у всеукраїнському конкурсі Малої академії наук. Учні Харкова отримали 28 перемог на престижних міжнародних змаганнях. Медалі наших юних математиків – частина загального успіху команди України, яка посіла 6-те місце серед 107 країн світу. У місті також тривають районні педагогічні конференції, учасниками яких є понад 4 тисячі педагогів. 1 вересня освітні заклади міста розпочнуть навчання у звичному форматі. За парти 213 шкіл міста сядуть понад 140 тисяч учнів, 13 тисяч з яких – першокласники. До речі, всього у Харкові 482 заклади освіти всіх типів та форм власності. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Харківські Звісті. Поверніть наше житло. З таким гаслом мешканці ЖК «Панорама» вийшли на пікет перед господарським судом. За що судяться харків'яни та чого вимагають? Дивіться у сюжеті Юлії Білої.
Будинок 115 по вулиці Великій Панасівській наразі перебуває під арештом. Попередні наймачі залишили борги, які колектори вимагають стягнути у судовому порядку. Мешканці будинку розповідають, що придбали квартири на законних підставах, але тепер можуть залишитися без даху над головою. Застройщик, коли робив документи, він його зробив жилим фондом. От, всі квартири там, ну, всі не всі, продались. От. А Фіньєвра Віктор, він тепер хоче відмінити це рішення, відмінити всі договори купівлі-продажі. Через суд отменить перевод в жилой фонд, следовательно, сделать здание нежилым и как бы выселить нас всех отсюда. Справу розглядає господарський суд Харківської області, а власники квартир влаштували пікет перед будівлею, аби служителі Феміди їх почули. Олександр Ведмедів придбав житло для дітей у 2019 році. Оформлено все нотаріально, всі проверки, все ж пройдено, все в купле-продаже описано, що не було, ні квартири не знаходились ні в аресті, ні в залогі, вони оформлені надлежащим образом були в градоінспекції, це жилий фонд, в реєстрі, все. Вообще даже, ну, не ходила, я просто даже не укладывалась с тем, что могут у нас как-то это жилье забрать. Этот дом признают нежилым фондом. А где мне жить? Я инвалид. А где моему внуку жить инвалиду? Как? Вот я осталась без ничего вообще. Мешканці квартир навіть зверталися до президента, проте житло досі перебуває під арештом, а судові процеси тривають. Хочу сказати, що виселяють нас просто, намагаються виселити. Було все куплено через государственный реестр. Государство нам не помогает, не гарант. И вот мы хотим просто жить в квартире, а не на улице. Наразі господарський суд вислухав пояснення представника колекторської компанії та відповідачів та оголосив перерву до 7 вересня. Мешканці також звернулися по допомогу до виконуючого обов'язки мера Ігоря Терехова. Наразі справа перебуває на контролі у юридичному департаменті Харківської міської ради. Юлія Біла та Віктор Ноздрачов, Харківські Ізвістія. Парковки у дворах із порушенням усіх правил і ремонт доріг у приватному секторі. Це часті питання, які харків'яни ставлять місцевій владі і просять навести лад на прибудинкових територіях і, власне, на шляхах поряд із приватними будинками. Що планують в місті, аби вирішити ці та інші проблеми городян, знає наша Анжела Сушко. Заставлені автівками тротуари – біч мешканців будинку 44 по вулиці Новгородській. Машини заполонили чи не увесь двір, та так, що пройти ніде. І це одне з тих питань, яке часто піднімають городяни. Як зазначив виконуючий обов'язки міського голови Ігор Терехов, вихід у будівництві прибудинкових багаторівневих паркінгів, які планують будувати у всіх районах Харкова. Щоправда, за його словами, це середньострокова перспектива, але її перші результати невздовзі таки можна вже буде побачити. І таких нових проєктів у Харкова попереду ще багато. Зокрема, таких масштабних, як створення муніципальної служби охорони порядку та швидкої допомоги, будівництво метро, реконструкція гідропарку та інших місць відпочинку, будівництво багаторівневих розв'язок. Движемося ми більше к європейському рівню, так сказати. Я вважаю, що правильний курс вибрали, дуже правильний. На чистоту, на благоустройство, на порядок, на озеленення, на, ну як от, ну, щоб людям було добре. От, на уют, на добробут, так сказати. Наш город, я його пам'ятаю в дитинстві серим, таким красивим, а зараз він радує, він зелений, він красивий. Діти бігають, радуються, це найголовніше. Щодо дозвілля та розвитку малечі, то в планах цього року будівництво 40 комплексів, які передбачають ігрові та спортивні майданчики для дітей будь-якого віку. В деяких районах міста вони вже відкриті. Натомість городяни бажають, аби таких місць було якомога більше. Ляпунова. І за вулицею там йдуть, є стадіончик Вірта, називається. Хотіла, щоб звернули увагу, і в цьому місці щось зробили. Там такі розваліни лежать. Все це заросло. Ну, просто в центрі міста совершенно заброшене місце. Разом з тим, на зустрічах з виконуючим обов'язки мера Ігорем Тереховим ставлять іще низку інших комунальних питань. Здебільшого щодо ремонту будинків та внутрішньоквартальних доріг. Усі вони не залишаються без відповіді. По кожному визначаються строки до виконання. Ми були на личній зустрічі у Ігоря Олександровича в іюні. Озвучили колективний запрос по ремонту нашого дому по науці 71. І от з июня місяця роботи проводяться. Тобто, робиться ремонт в під'їзді, заміна проведена окон на метро.
металлопластиковые, сделали вот благодаря нашему запросу вот эту асфальтированную дорогу между домами. Наразі незадовільний стан шляхів на порядку денному і мешканців приватного сектору. Аби в цьому питанні поставити крапку, зазначив Ігор Терехов, вирішено ці дороги взяти на баланс Харкова, аби на законній підставі була можливість їх ремонтувати, а кошти на проведення ремонтів закласти у бюджет. Тож мешканцям приватного сектору було запропоновано створювати ініціативні групи, які і будуть співпрацювати з містом задля вирішення всіх нагальних потреб. Анжела Сушко, Ігор Луханін, Харківські звістя. А є організації, які вже співпрацюють з міською радою. Особливо ця взаємодія стала в нагоді під час боротьби з коронавірусом. І за це ініціативну групу нагородили почесними відзнаками. Перша хвиля коронавірусу, карантин, дефіцит засобів індивідуального захисту та зіткнення з новою хворобою, що розповсюдилася на весь світ. І як тоді, так і донині головний удар взяли на себе лікарі. Проте їм і самим потрібна була допомога, як моральна, так і матеріальна, наприклад, у тих же засобах індивідуального захисту. І тут вже на допомогу приходили як міськрада, так і небайдужі харків'яни. Ми організовано збирали средства і дружно обеспечували наших медиков. У нас была акция «Защити медика», и люди присоединялись. Почти весь город, кто нас знал, нашу общественную организацию, поддерживали нас. И благодаря всем, кто был неравнодушен, нам удалось помочь больницам. Это были первые помощи, антисептики, защитные очки, щитки, костюмы и, конечно же, маски. І за цю небайдужість працівників цього клубу нагородили почесними відзнаками. Я вважаю, що город робить все можливе, абсолютно все можливе, що в силах, і якщо люди, волонтери, допомагають, це не значить, що город не бездействує. Просто є определенне час, не все можливо одразу ж закупити, не все можливо построїти, відремонтувати. Постепенно, так. Да. На сьогоднішній день я бачу, як лікарні нашого міста улучшаються, і ремонти во многих лікарнях є, і місця з'являються. Взагалі місто співпрацює з різними громадськими організаціями. Проте під час пандемії ця підтримка була гостро необхідна. Тому допомагали медикам фактично всі – і меценати, і благодійники, і просто харків'яни. І це зробило в місті таку ауру, якщо хочете, такі відносини між людьми, харків'янами, тими, хто може допомогти, і тими, хто потребує допомоги, що я можу це сьогодні назвати нашою громадською філософією і нашим громадським і громадянським розумінням того, як повинно себе вести в таких критичних ситуаціях, які ми вже пережили. Яна Щитинина та Сергій Перець, Харківські звістя. Як працює система оформлення автівки та видача водійських прав? Як зменшити кількість аварій на дорогах Харкова? Ці та інші питання разом з правоохоронцями вирішував керівник міста Ігор Терехов. Всі подробиці далі. Коли сам все випробував, знаєш, як все відбувається. Виконуючи обов'язки харківського міського голови Ігор Терехов відвідав сервісний центр МВС. Керівник міста особисто перевірив, як тут все працює. А саме, які види послуг і наскільки швидко їх можуть отримати харків'яни. Серед затребуваних – оформлення прав та реєстрація автівки. Получається талончик електронний, потім пишеться заявка, проходиться осмотр у експертів, і повністю йде реєстрація на автомобілі. Якщо автомобіль куплений в автосалоні, то автосалон видає нашому гражданину України повний пакет документів, відповідаючи ГОСТу, і гражданин приходить до нас і реєструє також автомобіль, без огляду експерта. І на все це якомога мінімум часу. Ігор Терехов особисто пройшов весь цикл процедури. Поспілкувався з автовласниками та дізнався від них про якість надання послуг. Тісна співпраця міської влади, а зокрема центрів надання адміністративних послуг з сервісними центрами МВС, почалася у липні 2020 року. Тоді був підписаний меморандум про співпрацю, що дав дуже позитивні результати. И уже с августа прошлого года в 5 районах города, в 5 центрах предоставления административных услуг жители нашего города смогли получить услуги по оформлению водительского удостоверения и регистрации транспортных средств. В сентябре этого года мы планируем
установку оборудования еще в двух центрах предоставления административных услуг, в частности, в Новобаварском и Киевском районе. То есть постепенно мы расширяем эту услугу и планируем ее предоставлять во всех 12 центрах предоставления административных услуг города Харькова. Результатом вот сегодняшней нашей встречи стало рождение еще одного пилотного проекта, ну, о котором мы будем говорить немножко попозже. Також під час візиту до сервісного центру МВС виконуючи обов'язки мера Ігор Терехов зустрівся та поспілкувався з колективом патрульної поліції Харкова. Підіймалися питання щодо ситуації на дорогах Харкова та проведення заходів щодо зменшення дорожньо-транспортних пригод. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські звістя. Ну а далі про порушників за кермом, про тих, хто перевищує швидкість і зачасту стає винуватцем аварій. Як з ними борються харківські патрульні, сьогодні дізнавався наш Ігор Безкровний. Всі подробиці у його матеріалі. Будьте уважні, за вами стежать люди в погонах. Харківські патрульні повідомляють, що в місті вже починають працювати камери відеоспостереження. Деякі з них слідкуватимуть за дотриманням швидкісного режиму на дорогах міста. На території Харкова і Харківської області у нас зараз є 21 камера. З них одна функціонує і вимірює швидкісний режим. Тобто ця камера знаходиться на Велозаводському мосту. Це так званий Велозаводський міст, біля перехрестя п'яти доріг камера знаходиться. Інші камери поки що працюють в тестовому режимі, але найближчий час буде доведена інформація щодо того, що вони вже так само функціонують в звичайному режимі. Ми додатково про це повідомимо мешканців міста і області, і вони також зафункціонують. Крім цього, хочу сказати, що у нас по території міста Харкова є наразі доступ у нас, як в управління, до 157 камер міста, з них 24, які читають номери транспортних засобів, тому відповідно ми знаходимося в нашій черговій службі. Наразі ми бачимо доступ до камер міста і, відповідно, згідно наших посадових, ми набагато швидше і якісніше розшукуємо транспортні засоби, які покидають місце дорожньо-транспортної пригоди. Альона Стрижак додає, що патрульні поліцейські всіляко підтримують ідею міської влади щодо створення ситуаційного центру та впровадження в життя програми «Безпечне місто», коли всі служби будуть слідкувати за спокоєм у Харкові. Життєво необхідна ця система, і Харків один так само з перших, я сподіваюсь, завершить цю систему. Для чого це потрібно? Будь-який злочин, будь-який навіть резонансне ДТП одразу, якомога швидше, ефективніше знаходиться або транспортний засіб, або водій, або злочинець, тобто вкрай необхідне для виконання наших службових обов'язків, тому що це набагато пришвидшить те, для чого ми служимо суспільству. Ну, якщо є новітні технології, я вважаю, що їх необхідно використовувати, їх необхідно застосовувати для покращення ефективності несення служби всіма підрозділами, не тільки поліцейськими, а й всіма підрозділами. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські звістя. Тролейбуси номер 11, 17 і 50 28 серпня дещо змінять свій звичний маршрут у зв'язку з тим, що з 10 до 11 години буде заборонено їх рух на певній ділянці по вулиці Конєва та вулиці Малиновського. Це пов'язано з тим, що зранку у суботу в центрі міста майже на годину будуть перекриті деякі вулиці, тож рух транспорту по узвозу Соборному та вулиці Університетській буде заборонено. Як повідомили у департаменті інфраструктури міста, це пов'язано з проведенням хресної ходи від свята Успенського собору до свята Покровського чоловічого монастиря на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Свято, яке православні віруючі відзначатимуть 28 серпня і яке є престольним святом Успенського собору. Окрім тролейбусів, через закриття руху на цей час змінять свої маршрути і автобуси номер 20, 202, 219, 249, 251 та 238 і 241. Цієї неділі, 29 серпня, у державі вшановуватимуть пам'ять захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. День пам'яті є офіційним з 2019 року.
Цей жалобний день відзначається в країні щорічно відповідно до указу президента України номер 621/2019 від 23.08.2019 задля гідного вшанування пам'яті військовослужбовців і учасників добровільчих формувань, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, увічнення їх героїзму, зміцнення патріотичного духу в суспільстві. Мокро та з грозами. Так, у Харкові розпочнеться молоде бабине літо. Якою буде погода в найближчі вихідні – у наступному матеріалі. Частина України з найвищим рівнем пожежної небезпеки, а іншу частину охопила негода. Грози та буревій наробили лиха відразу у 4 регіонах країни. 27 серпня в результаті ускладнення погодних умов дощ, гроза, пориви вітру через спрацювання систем автоматичного захисту ЛЕП знеструмлені 64 населених пункти в 4 областях – Сумська – 35, Дніпропетровська – 20, Київська – 7 і Донецька – 2. В ніч проти п'ятниці у Харкові теж було мокро, щоправда, вранці дощ вщух. Обійшлося без катаклізмів. Згідно інформації від синоптиків, у мегаполісі найближчих вихідних буде тепло. Де-не-де очікується короткочасний дощ. Вдень градусник підніметься до 33 з позначкою плюс. Тепла та сонячна погода очікується до кінця серпня. 31 серпня, вівторок, мінлива хмарність. Місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 15-20 градусів тепла, вдень плюс 26-31. А перші дні осені Харків зустрічатиме з дощами та грозами. Згідно прогнозів метеоресурсів, молоде бабине літо, що триватиме до 11 вересня, у Харкові буде свіжим. Харків'янам практично щодня доведеться носити з собою парасолю. Вдень буде максимум 25 градусів тепла. Вночі до 14 з позначкою плюс. Леся Копилюк та Євген Клочко, Харківські звістя. Це була вся інформація на цей час. Дякую вам за увагу та бажаю гарного настрою, незважаючи на погоду. До побачення.